Моя книга «Десь поруч війна» писалась весь час, коли йде війна, тому що це майже кожного дня щось таке траплялось, що дуже було важливим сприйняття цієї війни. Тому десь воно записувалось у якихось щоденниках, десь там в фейсбучних постах, а потім все це об'єднано було у книжці «Десь поруч війна». Чому «Десь поруч війна»? Мені навіть на зустрічах питали, як це так, «Десь поруч». «Десь» і «поруч» – це такі поняття, які не треба ставити разом. Але розумієте, війна поруч з кожним, хто живе в Україні. Війна поруч з кожним, хто живе в Європі. Війна поруч з кожним, хто живе у цьому світі. Але у кожного своє «десь». У когось це десь у серці, у когось це десь у сусідньому під'їзді, у когось це десь у сусідньому місті, а у когось це десь у сусідній країні. Найважче і так з кров'ю далась та глава, де розповідають заручники. Це три історії, в яких є заручники. Заручники, які пройшли катування, підвали, які дивом залишились живими. Ці історії я збираю для того, щоб я про це пам'ятала, та щоб пам'ятали це потім. Бо я дуже-дуже боюсь, що потім ця історія буде написана іншими людьми, які мають на меті зовсім не правду і зовсім не запобігання війни, а навпаки. Тому ці історії про людей, які там зараз живуть, воюють, допомагають, страждають, це дуже важливі історії для розуміння, як це було і, мабуть, для розуміння, як далі буде. В моїй книжці «Десь поруч війна» вже я не хворію війною. Це вже інший погляд. Коли ти хворієш, неможливо бачити щось світле. На жаль, перші роки це було так. Зараз, як у всьому житті, є і світлі, і темні, і смішні, і якісь сумні барви, і історії. І війна це не відміняє і не робить це якимось іншим. Тому в цій книжці є над чим посміятися і над чим плакати. Тому що це звичайне життя. Десь поруч війна. Ну, життя триває. У непроглядній каші, яку наварив Геббельс ТВ у головах моїх земляків, іноді трапляються випадки анекдотичні по своїй суті. Ще до початку воєнних дій їздила в Дзержинськ. Від Майорська до міста на маршрутці. Недалеко від шляхопроводу стояв вже тоді блокпост. Лавочки, намети, мужички курять, групка гріється. В маршрутці літній дзержинець. Нічого не розумію. Чого вони два прапора вивісили? Російський і Євросоюзу. На жаль, не витримую, хоча довго і ретельно готувала себе до терпимості мандрівці в правофлангове шахтарське місто. Це не Євросоюзу, це прапор Донецької області. Не вірять. Якої такої області? Європи, точно знаю. Підключається бабуся із сусіднього сидіння, виглядаючи із підгороднього інвентарю. Не, Євросоюзу, синьо-жовтий. Я торопіла. Ви що, бабусю, синьо-жовтий – це ж Україна. Бабка не здається. Синій-синій і жовті зірочки по ньому. Замовкаю, бо перший мужик на всю маршрутку цікавиться. Там же два діди. Як вони танки, що проти російських йдуть, зупинятимуть? Кажуть, що американці вже ешелони техніки прислали до нас, щоб знищити. Пасажири маршрутки задумливо відвертаються і розглядають звалища в посадках, що пролітають за вікном. Танків, що йдуть проти росіян, не видно. Мабуть, сміття в посадках занадто багато. В іншій палаті лежить боєць з того боку. З Росії приїхав захищати дівчинку з Донецька. З автоматом і в камуфляжі приїхав. На блокпосту вступив в бій з нашими, двоє вбитих, його поранено. Запитую. Що вам потрібно? Їжа? Одяг? Охоронець додає. Ми ж не фашисти? Чи ти досі таке віриш? А він каже. Достріліть.
і лежить, втупившись очима в стінку, де для наших поранених дітвора розвісила свої малюнки. Такий веселенький танк з українським прапором. Вчора наші підірвались на міні. Двоє хлопців вночі відвезли до Харкова. Один – Сергій, прооперований в Артемівську. Крім поранення в живіт, у нього пошкоджені очі. Його оглянула наша офтальмолог, призначила ліки. Це я до чого? Куди йдуть волонтерські гроші? Багато ліків взагалі не передбачено жодними доставками. Всім потрібні уколи і краплі, мазі купити. В обід він попросив дзеркало, щоб подивитися на себе. Я не дала, поки не треба. З цим Сергійком взагалі ситуація смішна вийшла. В нічній метушні загубився його телефон. Вранці нянечка знайшла під ліжком в одній з наших палат, там, де ми розвісили прапори і дитячі малюнки. Там був ще один телефон. Вони дзвінять, а мені взяти трубку страшно. Що говорити рідним? Але вирішила все ж відповісти. Треба принаймні дізнатися, чий телефон. З Сергійком розібралися, знайшла його на третьому поверсі в хірургії після операції. Він, правда, потім випитував, чи не брала я трубку, коли дзвонила якась Віка. А ось на другому телефону, напівсвідомий від страху, тата пошепки питає. «Живий мій Мирослав? Де він є? Хоча б у якій області? А я звідки знаю? Де він і що з ним?» Словом, шукали ми цього Мірчика серед живих і мертвих. Виявилось, він просто випустив телефон, коли Сергія розвантажував. І сидить собі на передовій, без телефону. А старий, як у телефоні позначено, надзвонює. Заспокоїла тата. А сама до тремтіння в колінах. Дуже боялась, що доведеться сказати на страшніше. Ще історія з розмови з бійцями батальйону «Київська Русь». Днями їхній важко поранений снайпер у приціл побачив супротивника, з яким ще при Союзі служив в одній частині. Повернувся до своїх, щоб сказати про це. Вистрілити не зміг. А той зміг. Кульове в голову, в реанімації у Вінниці.